Закохані у небо. В Україні відзначають День авіації. Полтавець Леонід Солодовник за штурвалом військового літака 17 років. Літав і на Північний полюс, і в Америку. З ним поспілкувалися наші кореспонденти. Військовий штурман стратегічної авіації України Леонід Солодовник виконував поставлені перед ним завдання на важкому бомбардувальнику Ту-95. Політ міг тривати добу. Леонід Семенович розповідає, вивчав дальні польоти для того, щоб у разі потреби завдати ворогу удар у відповідь. Ми могли долетіти до Америки і повернутися назад. Літав через Северний полюс, садились на океанських островах, невозможно. Тобто облітав всі северні райони, ну і фактично виконували ми серйозне завдання розвідки. Олег Кирилюк особисто був знайомий із останнім командиром 185-го авіаполку Валерієм Верескулом, який працював директором Полтавського музею дальньої авіації. Я знаю, що він особисто своїми руками створив музей авіації в Полтаві. От, і перші експонати він навіть в квартирі в себе зберігав, а потім було виділено приміщення. Я хочу сказати, що в українській авіації були і є гарні професіонали. Полтавець Юрій Тимченко розповідає про свого сусіда Костянтина Смирнова, який випробовував надзвукові літаки. Це був льотчик в ті времена. Це умний, грамотний, але не рано вмирає. Це я з ним дуже дружив, до нього друзі ходили, льотчики були настоящі. Нині тактику ведення повітряних боїв відпрацьовують миргородські авіатори. Льотчики 831-ї бригади тактичної авіації виконують фігури вищого пілотажу на винищувачах Су-27. Нагадаю, у Великій Британії авіатори на бойових літаках вибороли кубок за найкращий пілотаж. Лідія Риченко, Павло Бардиш. Новини на Першому.